складання органу, який привезли до Сторожницького Римо-католицького костелу аж з Чернігівщини, зараз на початковій стадії. Цим займається єдиний на три області майстер-настроювач органів Шандор Шрайнер. За своє життя він склав не один десяток інструментів, тож як народжується музика, знає не з чуток. Це гральний стіл. Після того оце вже на століку є віндлади. Отут постачає повітря, свіже повітря все лежить. І після того, як ми нажимаємо ту чи іншу клавішу, попадає з допомогою мембранів, тут мембрани, так, і звучить та чи інша трубка, котру ми відкриваємо. Тобто, якщо перехрест є повітря і так, тоді трубка звучить. Цей інструмент складається з 2,5 сотень трубок. Це небагато, каже майстер. Приміром, в органі, який знаходиться в Закарпатській філармонії, їх понад 2000. У нас на Закарпатті, у римокатолицьких і в реформатських церквах будували органи. Саме старий орган 1800 року, то що ще остатки осталися у Мукачеві, це він стояв в селі Округла Тячівського району. І самий молодий орган наш, філармонійний, котрий будувався 1974 році. Всього в області 58 органів. Усі знаходяться у храмах і лише один в обласній філармонії. Однак з них працюючих лише 30. Ініціатор встановлення органу у цьому костелі – парох Антон Конечний. Орган – то є кралівський гудобний настрой. Найвищий, найкращий, наймогутніший. Один грач овлада звук при ославу Бога а радость людей. Орган є ужасний настрой. Kráľovský sa volá, že? A je spojený s latinskou církvou od 100 a 1000 ročí. Proste orgán vznikol na pôde katolíckej církvy latinského obradu. Za slovami parocha, služba v chráme, kde je orgán, zvučiť zovsem po-inšomu. Hudba to je komunikácia. Človek s Bohom a ľudia medzi sebou. A komunikácia má svoju silu väčšiu v speve a v hudbe. Hudba a spev povie viac, jak toľko iba slovo. Slovom nepoviete to, čo vy spievate a vy hráte. A preto vznikol orgán v liturgii už 2000 rokov, by sa dalo povedať. Orgán je antický nástroj. От античних час. Ну, зазвучить цей інструмент в Римо-католицькому костелі вже за кілька тижнів.